Боже, яка. Лисики, ну які вони класні. Ось. І знову в лісі. Сьогодні в мене улов польських. І улов пішов опеньок. Разом із польськими пішли вже опеньки. Так що збираємо польські, маслята та опеньки. Дихаємо свіжим повітрячком і отримуємо максимальне задоволення. Так. Що маємо? О. Все. Все. Це щоб посмажити. Отак. Сказано брати по юпочку. Беремо. Дивись, яка родинка мене чекала. Відкрити шляпки, але візьмемо, посмажимо. Теж опеньки. Та, теж опеньки. Дивіться, але це вже великі. Ну, трохи два і великих візьмемо. Оп, оп, оп. Опенька. Опенька. Дивись, який грибочок. А ти знімаєш? Так. То курки неправдівки. Дивись, тут ще опеньки. Усе, все, які гарні. Опенька, опенька. Так, кохані, мама збирає. Це опенька. Да, а ззаді такої полоски були. Да, так буває, це опенька. Ще одна опенька. Ще одна. О, і тут, дивись, тільки не пройшлася. А тут? І ось десь от. О, отака хороша. І отака. Така теж. Сьогодні це неправдиві курки. Обманки. Сьогодні нас ціла команда збирає. Сьогодні я не одна, то я Вовка не боюся. Будемо відбиватися. Та, вон. Іду. А я його буду після всієї сили Вовка. Так, обережно, обережно. Какі-то опинки. От це, отакі, оце смакота. Оце. Будемо оце маринувати. Іду, іду. Так, так, так. О. Ти іди сюди. Який це гриб? Я взяла його зайця. Так, моє. Зараз якраз така охота збирати, але так хмуриться, так потемнішало, що капець. Де, йду до вас. Цяла родзінка? Ну,
О, молодці, ця родзінка. Я один капелюх ще спалив. Спалив капелюх. Ну, добре, бо ми беремо ці капелюхи і беремо. А для чого тільки капелюши? Бо та ножка не є ще пишна. Так, не є смачна. Не їдальна. А то, ні, то поганки. Давайте скоріше підемо туди, далі в ліс. Все. Ну, це ні, це такий хум. Дуже не хочу. Ні, да. Це якісь воно не таке. Там зверху. Тобі йди до мами. Але там зверху щось нічого не... Немає точечок. Ну, я би не... Ну, схоже на опеньку, звісно. Але я би не брала. Має бути зверху дуже багато точечок. Ми беремо одного виду. Все, відкривай, візьмемо. А це я вас знайшла, папа. Ну, так, а я знайшла. Ти молодець, Один Лєрочка, один Стасічок. Я більшу взяла. Да. Я знайшла, ти вам супер. А в нього вообще нічого. Зараз знайдемо, Стас. Я кажу, пошло, ва. Дивись, на маслята, і ти треба туди. Да, чоботи. Покаж свої чоботи. Спеціальні. О. Для грибів. Але тут хтось вже позбирав. Бачите, одні ножки, а тут знову молодняк пішов. Оце молоднячок. Це вообще класно. Дивись. Це буде мені в баночку. Але позрізано. Дивись. Та, тримай. До тебе. Але мені не подобається, що воно таке. Не хочу. Так. Зараз прийду до тебе. Да. Тож грибники ходять. І там в лісі зустріла, і тут. Коротше, всі шукають гриби. Сезон почався. Супер. Фуха. Прелесть. Нет. А ты придумал, что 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 ты придум
через лес. Сейчас можно через лес. Ну, до речі, оце дуже схоже на правдивку курку, але вона вже така замерзша. Не змію. Да. Але вона одна і дуже змерзша. Я її візьму на пам'ять. О, Валерія, зараз я оце візьму і покажу, що за тобою відбувається там взагалі красота. Да, дивись. Які хороші. Усьо. Беру. І оцей молодняк. Молодець, котик. Ти справ... О, бери, бери. О, дякую, це моє. Лера дуже любить курки. Беремо оці, боже, який він хороший, найкращий. Мишки, до мами, давайте. Це я пішла? Давайте, давайте. Ну, я поняла. Що, змерзла?